Так, друзі, от і прийшов час збирати гриби. Дивіться, які гарні вже повиростили. Минулого року мені казали, що їх зрізати не треба, а їх треба зривати. Ось так, дивіться. Оп. І я зірвала. Щоб на тому місці, де я зірвала, почали рости інші грибочки. Які славні. Опа, які, ой, красиві, а як пахнуть вони, ну прям в лісі. Це ми минулого року поставили такі пеньки, засипали міцелій, і минулого року ми вже збирали перший врожай. Цього року вже він трішки пізніше, гриби почали рости, бо була засуха, того їх було дуже мало. Як мало? Їх не було. Зовсім не було. А це почали, так, знаєте, поливати їх рясно. Зверху ще насипали тирси з міцелієм, залишками міцелію, який в нас залишався ще з минулого року. Хорошо їх полили. Ще плюс до всього теплі вечори, вологі ранки, туманні. І вони просто почали рости, як на дрощах. Дивіться. Дуже швидко вони ростуть, оце за 3 дні от такі виросли. 3 дні їм вистачає, щоб від маленького і до зрізу вони виросли. Мені цікаво, скільки будуть важити вони. Можна було б ще ось ці почекати, які ось тут ростуть, щоб вони ще підросли, але я вже не хочу, бо вони при самій землі. І зараз, коли будуть поливатися, вони будуть набирати з землі піску. Бачите? Ой, ну дуже пахнуть. Так, на цьому пеньочку начебто все. Ті пеньки я не буду ще трогати. Там ще... Вони ще не дозріли, ще маленькі. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. І тут ще є маленькі, ну всіяні пеньки. Просто всі пеньочки всіяні. І зараз, коли я вже піду звідси, Ваня все залиє водою, щоб знову волога була. Бо бачите, вже тирса висохла, сонечко її висушило, треба поливати. І дивіться, які рясні. Тут, тут такими кубельцями ростуть. Так, і тут, і цей пеньочок, я думаю, що він скоро буде весь-весь всіяний грибочками. Тут уже бачу, такі вони попіднімались шапочки. Ось тут, які славні всі. Цього року буде рясний врожай на гливи. І це добре, бо в мене в планах є законсервувати все, насушити багато, бо минулого року ми сушили, і все те, що ми засушили, все з'їли. Дуже смачно перебивати їх в таку як спецію міленьку і додавати до їжі, дуже смачно. Консервували теж не один раз. Цього року теж я буду консервувати, так що рецептом поділюсь. Ой, дивіться, які гарні. Які гарні. І там ще є. Ці поки всі залишаю. Оцей пеньок треба звідси забрати, бо на нього найбільше попадає сонце. І він найменше на ньому грибів. Вони всі висушуються. Його треба в тінь перенести. Отак, друзі, йдемо важити, скільки я назбирала врожаю. Це наш перший врожай грибочків. Йдемо зважимо, яка в них вага. Несу грибочки. Минулого року я теж знімала відео, як ми перший врожай збирали. Зараз по листаю знайду його і вставлю, щоб ви його передивились, кому буде цікаво. Ой, ну наче в ліс потрапила. Дуже смачно вони пахнуть, так знаєте. Зайшла в хвойний ліс збирати гриби біля дому. Дістаю зараз ваги. І будемо з вами важити. Боже, дивіться на мене. Я в шоці. Це сьогодні зранку помила голову, її вклала. І цілий день ходила застібнута заколкою, бо наливала олію, щоб не заважали коси. І от торчать. Так, микаємо ваги. Я не буду миску тарувати. А може і буду. А може і буду, мабуть, ставлю миску.
Так. Таруємо, Варюха. Я на велику кататися. Давай. Ти з ким? Бери. Спасибо. Так. Ставимо. От, Варю, як гупне тими дверима. Так, грибочки, грибочки. Дивіться, які гарні. Ну, красота ж, ну. Ну, красота ж. Кому цікаво, я в тіктоці веду канал саме тільки про гриби. От там в мене відео тільки про гриби. І тут я не впевнена, що будуть всі ті відео, які там. От там, може, деякі будуть з'являтись, але точно знаю, що не всі. І так, з того пенька, що я зрізала, вийшло в нас грибів кіло 125. Зараз покажу. Опа, от і докази. Кіло 125. Це наші снеки на вечір. Маємо дивитись сьогодні кіно. От такі красунчики. Зараз я їх пострушую цю тирсу всю і поставлю в холодильник на зберігання. Сьогодні з них нічого не буду робити. Поставлю на зберігання і потім через декілька днів зберу слідуючий урожай і буду їх консервувати, щоб було більше, щоб з ними не гратися. Знаєте, одну-дві баночки, а зараз, щоб стати, 10 баночок півлітрових закрутити і потім уже робити, збирати їх на сушку. Отак, друзі, всім дякую за перегляди. Такий був невеличкий влог про грибочки. Будете знати, що ми ще гриби вирощуємо вже другий рік. Кому цікаві які питання, питайте, всім буду відповідати. Консультацію про гриби надаю, бо до мене вже цього року люди приїжджали, питали, чим будемо вирощувати, питали, консультувались, як їх вирощувати. Наче, знаєте, я спеціаліст, страшний спеціаліст. Ну, трохи вже розумію з них, бо теж багато читала інформації. От, так що, кому цікаво, питайте. Як завжди, чуть не забула, як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна. Отако, як Варя моя показує сердечко.